Сотні кілограмів їжі на день народження міста приготують ресторатори. На фестивальному причалі у суботу з 9 ранку розпочнеться гастрофестиваль. До Дніпра завітають кращі кухарі із Сум, Одеси, Полтави, Миргорода та Харкова. Близько 20 представників стрітфуду. Не забули і про найменших. Для малечі організують ігрові майданчики та влаштують майстер-класи. Також на всіх гостей чекатиме сюрприз. Планують встановити 4 нові рекорди України. Ухід для всіх вільний. С каждым годом мы все больше и больше требовательны в первую очередь к себе. Поэтому в этот раз мы действительно постарались и работали на протяжении 3 месяцев и забрали самые сливки. Вы можете попробовать и одесскую рыбку, и полтавскую пампушку, и замечательный вареник, допустим, который вам слепят мастера Харькова. Кроме того, понятное дело, что мы, конечно, не обошли и наших местных предпринимателей. Традиційно 34-й телеканал є генеральним медіапартнером свята. День народження Дніпра від самого початку ми покажемо у прямому ефірі. Працюватимемо наживо 12 годин. 4 студії «Просто неба», «Зірки» та гості свята у нашому ефірі.